Угруповання, яке крало нафтопродукти у держави, із бази у Прилуцькому районі затримали на Чернігівщині. Покривав злочинця начальник місцевої поліції за відсоток від доходів. У справі провели 60 обшуків в 3 областях. У затриманих вилучили елітні машини, вантажівки та зброю. Вони пригрозили автоматичною вогнепальною зброєю працівникам бази, закрили їх у підсобному приміщенні, а потім викрили з території бази нафтопродукти. Здійснюючи попереджувальні постріли з автоматичної вогнепальної зброї, бандити погрожували працівникам поліції вбивством.